Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. У 4 територіальних громадах на Тернопільщині відбулись вибори. Обирали депутатів та голів Великобірківської селищної громади Тернопільського району, Вікнянської сільської громади Гусятинського району, Млиновецької сільської громади Зборівського району та Нараївської сільської громади Бережанського району. Станом на 20-ту годину результати голосування такі. Великобірківська об'єднана територіальна громада, там проголосували 1928 осіб, це більше 51% від загальної кількості виборців. Млиновецька 1796 осіб, це майже 63%. Нараївська 3108, це 57%. У Вікнянській проголосували 1754 виборці, це 62% від їхньої загальної кількості. Усього в 4 об'єднаних територіальних громадах проголосували 8586 виборців. Це 57,7% від загальної кількості виборців 14882. Про це повідомили Суспільному голови виборчих комісій. За словами голови громадської організації «Центр суспільних досліджень Поліс» Ігоря Процика, порушень передвиборчої кампанії у цих територіальних громадах не було. При моніторингу звернув увагу на таке. Оскільки це вибори в сільській місцевості, де переважно всі всіх знають, тобто активної такої агітаційної кампанії зі сторони кандидатів не було помічено. У Великобірківській сільській комісії є досить цікава особливість, яка була нами замічена. По-перше, це те, що двоє членів комісії, скоріш за все, є батьком і сином, подані від різних суб'єктів виборчого процесу, тобто від різних політичних партій. А також є Будковська Галина Федорівна, яка, згідно нашого аналізу, є економістом комунального підприємства безпосередньо Великобірківської сільської ради, а також є членом виконавчого комітету Великобірківської сільської ради. А закон України про місцеві вибори забороняє, тобто фактично він говорить, зокрема, стаття 21 говорить про те, що до складу виборчої комісії не можуть входити кандидати, депутати, там відповідно кандидати на посаду, а також відповідно посадові службові особи органів місцевого самоврядування, органів державної влади. Що стосується кандидатів на голову, то більшість з них є самовисуванцями. Хоча, якщо проаналізувати, вони або є діючими сільськими головами, дуже багато йде, які були раніше представниками від певних політичних партій, кандидатами на попередніх виборах. За словами Ігоря Процика, вибори відбуваються за мажоритарною системою, а саме перемагає кандидат, за якого проголосували більше виборців. Якщо однакова кількість голосів, то на цих дільницях буде призначене додаткове голосування. У Великих Бірках Тернопільського району обирали селищного голову та депутатів до селищної ради. Станом на 17-ту годину проголосували 1063 особи. Це 45% від загальної кількості виборців. Суттєвих порушень, за словами голови громадської організації «Центр суспільних досліджень Поліс» Ігоря Процика, під час виборів у Великих Бірках не зафіксовано. Це одна з 3 виборчих дільниць у селі Великі Бірки Тернопільського району. Вона розташована у приміщенні школи-гімназії. За словами голови виборчої комісії Лілії Миколаїшин, тут зареєстровано найбільше виборців. По списку виборців уточному у нас 1491 виборець. У нас є 4 стаціонарних скриньки голосуючих виборців, ті, що голосують за місцем перебування, 33 виборці і одна переносна скринька. Станом на 11-ту годину явка була 213 виборців. Порушень немає, все добре в нас. Обираючи своїх кандидатів, жителі Великих Бірок розповідають, які проблеми, на їхню думку, потрібно вирішити. Щоб дороги поробили, то основне питання, бо центральну дорогу ніби зробили, а второстепенну дороги треба зробити. Потім цвинтар закінчити, бо там на цвинтарі вже нема місця, треба загородити його, освятити, щоб розбудовувалося, щоб була якась громада більше, щоб інші села до нас приєднали, тому що село велике, малі села і то мають якусь громаду, менше відбірок, а то велике село і нема громади, то теж непорядок. Так як я є працівник школи, то я б хотіла, щоб і звертали увагу на нас, на освіту, щоб допомогли нам влаштувати нашу школу краще, влаштувати її благоустрій. Вже ми розпочали роботу в спортивному залі, хотілося зробити і кращу їдальню, хотілося влаштувати і той корпус номер 2, там ми, звичайно,
Це є старий корпус, але він є також досить перспективний, бо я думаю, все-таки, що наше село буде зростати. Надіємось на кандидата, що він спочатку знайде підхід до людей, до громади, а потім почне з благоустрою, потім почне з що виходить благоустрою. Ми всі розуміємо, дороги, це є в свою міру дитячий садок. Це боліше питання для нас. Та як я працюю в будинку школяра, це будинок школяра, якому треба зробити обов'язково покрівлю поміняти. А це виборча дільниця, яка знаходиться у приміщенні Великобірківського будинку культури. Заступник голови дільничної виборчої комісії Ольга Дерлиця розповідає. Без проблем відкрилася дільниця 8.00 і зразу перша хвилина були зразу голосуючі. На даний момент на 12.35 проголосували 257 виборців. На цій виборчій дільниці зареєстровано 1105 виборців. Ми запитали у людей, які надії покладають на своїх кандидатів. Надії на зміни, на краще на зміни. Ну, проблеми в нас, в принципі, такі, як всюди. Напевне, це дороги, якісь комунікації. Водовідведення, наприклад, дуже гостра проблема, тому що руйнуються дороги таким чином. Комунікації ще мається на увазі труби, старі в нас труби, трубопрокладення. Ну, це проблема, в принципі, кошторисна, але надіємося на їх вирішення. Немає зупинки громадського транспорту тут біля клубу, тому що люди йдуть на Шевченка вулицю, на Дичківську, і треба їм іти до гори, а тоді вертатися сюди на низ. Якщо він стає там за мостом, то дуже далеко людям іти сюди. За тим, щоб вибори відбувалися без порушень, слідкує представник райвідділу поліції Володимир Василик. Дільниця відкрилась вчасно, голосування проводиться, відбуваються вибори без порушень громадського порядку. На даний момент все добре. Не зафіксував порушень і спостерігач одного з кандидатів на посаду селищного голови Леонід Бутковський. Приходили люди, які не мали паспорти, але комісія завертала назад. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Сьогодні у Тернополі не буде електропостачання. На вулиці Далека у будинках за номерами від 1 до 17 А у приватному секторі. Послугу не надаватимуть з 9.30 до 14 години через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Це всі новини. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.